Brunner Panorama – це досконалість, народжена пристрастю. Камін з багатьма механічними та термічними компонентами. Понад 75 років досвіду дають змогу підбирати функціональні деталі так, щоб конструкція була якісною та служила довго. Більш ніж 750 тисяч камінів Brunner уже встановлено в домогосподарствах Європи. Корпус виготовлений з високоякісної конструктивної сталі. Використання передової технології зварювання максимально зберігає антикорозійні та механічні властивості. Дверна ручка з високоякісної нержавіючої сталі під час роботи каміну залишається прохолодною. Досконалий центральний елемент керування всіма компонентами повітря для згоряння. Його тефлонове покриття завжди залишається прохолодним та приємним на дотик. 3 зони ущільнення забезпечують 100% герметичність камери згорання, а система EasyLift гарантує щільне прилягання дверцят до корпусу каміна. EasyLift забезпечує легку та надійну роботу механізму відкривання гільйотин. Двері практично безшумно ковзують вверх та вниз. Максимальне навантаження на гільйотину зі шківами становить до 670 кг. Механізм клік-клак дає змогу легко відкривати скляну конструкцію, тому очищення скла не завдає багато клопоту. 100% герметичність камери згорання забезпечують термостійкі силіконові ущільнювачі. У профіль дверної рами вбудовані канали для ущільнювального шнура та кріплення для склокераміки. Гнучкий ущільнювальний канат з інтегрованим пружинним каркасом отримує температуру до 750 градусів Цельсія. Справжній шамот в камері згорання. Температура застосування – 1200 градусів Цельсія. Для подачі повітря передбачена можливість підключення адаптера до задньої стінки і дна. Канал верхньої подачі повітря захищає скло від осідання сажі, а вермикулітовий дефлектор збільшує шлях димових газів. Максимальна ефективність системи рекуперації досягається завдяки великій теплообмінній площі. Приєднання до димоходу можливе зверху та ззаду, а теплозахисний екран дозволяє зменшити монтажну глибину каміну. Тож навіщо вам просто камін, якщо можна обрати Brunner?